Поморозки на вправі! Скажемо обов'язку аеробіку дуже добре, але я вирішив назвати обов'язку вправі! Ми влаштуємо змагання, де люди боротимуться за золоті медалі на першому історичному обов'язку марафоні! Випускаємо серця! Фарбо присідання! Екстремальна бийка машини! Ти хочеш, щоб я працював цілий день? Який тато, такий син, правда? О, третій його протеїну на печиво. Ходімо, п'явна, це без суми. Я лікую, я не знаю,
Ми маємо підготувати тебе до мого спецтренування. Фред, Пишіться працювання, хочу помогти. Відпустіть того сильно з року зі спецтури по блоку антарктичний гриб. Мені подобається. Грізі та Ленінги. Снігові Ленінги. А тепер ще одна управа. Сніжками. Усі готові. Зживаємось. Один. Два. Не можу. Три. Чому вони сказали тобі дякую? І чому вони там сидять? Ну, скажімо, я мішки допоміг своїм друзям від косинки. Фред, а мені можеш допомогти? Благаю. Одна для Морта, Корті, Нори, Сари, подруги Нори. Для дівчинки з трьома косичками не знаю, як її звати. Дійсно, не знаю. Зрозуміло. Власне, щодавно захворіли. Турецький гриб, норвезька заслуга, а найцікавіше – усі гриби сідничний м'яз. Це правда, я зімнусти сідниці, чесно. Щоб повернути вам здоров'я, ми ж вас гриво першу історичну гриву на рух. То вийде справа, ось як вам така ідея. Чому це зробила? Чи вони всі отримали записки звільнення від занять? У мене чудова новина! Ми з тренером Ару думаємо, що я залишу з вашим постійним вчителем дискультури! Я знаю, хто стояла до результата, бо хотів допомогти своїм друзям. Сподіваюсь, ти більше написатимеш фальшивих записок. Справді, я написав що? Фред! Вір мені, це частина мого плану. Фред, твій тато залишив записку, і ти попросив їм побачитися. Що це зараз?